Володимир Висоцький, Олександр Галич, Йосиф Бродський. Молодіжний театр «Табум» презентував виставу «Я обираю свободу» на основі творчості саме цих поетів. Прем'єру готували недовго, близько 3 місяців, а відбулась вона у Дніпропетровській арт-квартирі. Основна тема – не лише свобода нації, а й свобода особистості. Дуже важлива в нашій житті свобода, і людина має бути індивідуальним і віддільним від інших, від стада. Ну, стада – це не про людей. І ти будеш волков по землі плодити, і вчити їх виляти хвостом. А то, що прийдеться потім плодити, так ведь это ж пойми, потом, аллилуйя, аллилуйя. «Табу» існує вже понад 20 років. Наразі в театрі 8 постійних акторів віком від 15 до 20. Для вистави «Я обираю свободу» діти самі пропонували сучасні рішення, зокрема, популярні тематичні пісні. Режисер Алла Бураковська розповідає, запорука успіху «Табу» в єдиному розумінні ідеї всіма учасниками. Много мислей. Не вірить тим, хто говорить «я знаю, як треба». Не верить тем, кто говорит «пойдемте со мной». Показываться мы будем еще в литературном музее, мы хотим это сделать, потому что там у нас, мы часто выступаем, там вот второй спектакль после премьеры у нас именно там проходит. Вот. Еще у нас есть идея выступить в городской библиотеке.